Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про вирощування та продаж новорічних ялинок від лісового господарства Східного лісового офісу на Дніпропетровщині. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії провідна інженерка з лісокористування Східного лісового офісу Юлія Пляшакова. Вітаю вас. Вітаю. Пані Юлію, чи реалізуються вже ялинки від Східного лісового офісу і який асортимент, якщо так? Так, у нас з вчорашнього дня стартувала реалізація новорічних ялинок. Стосовно асортименту, у нас є сосна кримка і сосна звичайна. Це ялинки, які заготовляються на наших новорічних плантаціях. А також у нас є ялини, які вирощуються в горщиках. Якщо мова йде про зрубану ялинку, то ціна її стартує від 120 гривень. Якщо мова йде про ялинку в горщики, її ціна стартує від 240 гривень. І допоки це якого розміру на висоті 120 гривень? Ну, десь сантиметрів 20-30 повинна бути. Малесенька. Якщо це за горщики. А якщо це за зрубану ялинку мова йде, то від метра там стартує по прайсу ціна. А найдорожча скільки? Чесно кажучи, не дивилась ціни на найдорожчі. Ну, високі теж є, так? Так, так. За ялиночки в горщиках, от багато хто знає, що ми переходимо так до більш екологічного принципу святкування новорічних свят і купуємо ялиночки в горщиках, а не всі знають, як за ними доглядати, як їх правильно вирощувати, що з ними робити далі, порадьте. Ну, якщо це мова йде про теперішній час, то, в принципі, вони знаходяться на стадії сну, бо вони, ті ялинки, які в горщиках, вони загартовані, вони стояли на відкритому просторі, і вони зараз не ростуть. Тобто їх можна, в принципі, і не поливати, що... Не поливати весь період зимовий, в принципі, поки так, сплять, так? Так, до весни їх можна не поливати, у них сокоруху немає, але бажано, якщо людина купує новорічну ялинку в горщику, бажано розуміти, що її не треба дуже довгий час тримати в будинку. От є люди, які, я знаю, такі, вони дуже люблять святкову атмосферу, і ялинки там тримають майже до літа. Так. Зважаючи, що ця росте в горщику, то її взагалі можна тримати скільки хочеш, вона не осипеться, то тут таке питання, якщо ви хочете, щоб ця рослина не втратила свої життєздатні сили, то її бажано там тижня 2-3 і виносити на вулицю, бо вона вже загартована, і якщо ви її потримаєте 3 неділі в будинку, вона відчує оцю середню температуру повітря, яка в будинку є, і почне рости, що не дуже бажано для цієї бо породи. Потім, коли висаджувати, певно, для неї це буде стресовим явищем. Так. А висаджувати, от якщо ми вже винесли на вулицю, висаджувати краще навесні вже, коли там сонечко, прогрівається ґрунт? Чи... Так, взагалі для кожної рослини є два сезони – осінь і весна. Ну, зрозуміло, якщо ми спілкуємось про ялинку, яку ми придбали на новорічні свята у горщику, то бажано весною, коли середня температура вже устаткується плюсовою, її можна доставати з горщика і пересаджувати. Чим раніше це зробиться, тим краще буде приживатись та рослина. Ну, ми знаємо, що ялиночки не дуже вріст ідуть, так? Як, ну, поступово, дуже повільно, не так, як звичайна квітка. Ну, взагалі вони, хвойні рослини, дуже повільно ростуть, особливо все, що стосується максимально декоративної хвойної рослини. То при максимально сприятливих умовах вона піде рости. Зважаючи на те, що вона в горщику, її коренева система ніяк не відчула якісь там негативні наслідки на момент пересаджування, то, в принципі, вона дуже швидко адаптується, можна там буде внести певні добрива і все буде гарно. Дякую. Ви зазначили, що два сорти ялинок продаються від Східнолісового офісу і стартує ціна від 120 гривень. Де та як можна придбати ці ялиночки? Наразі у нас стартувала продаж на трьох точках в місті Дніпро. Це вулиця Космічна. Сьогодні-завтра там будуть завозити ялинки, і завтрашнього дня можна їх там придбати. Місто Кам'янське, там є населений пункт Курилівка, вулиця Центральна 220, це контора лісництва Курилівського, там можна прийти, домовитись
про придбання ялинок, найближчим часом туди також планується завести. І місто Новомосковськ, Червоний кут 1, там також з завтрашнього дня вже будуть в асортименті ялинки, які можна буде придбати. А так люди, в принципі, можуть прийти в найближче лісництво, хто в яких там населених пунктах живе, вони заздалегідь знають, де знаходяться лісництва, вони можуть прийти, запитати, взяти номер телефону, там поспілкуватись і замовити ялинку собі. Пані Юлі, як правильно замовляти? Якщо, припустимо, одна ялинка буває треба, буває, що їх багато треба. От як цей процес відбувається? Можна зателефонувати, поспілкуватися, що є наявного в асортименті. Якщо немає якоїсь принципової позиції, то можна домовитись, відкладуть ялинку, запишуть, підпишуть її, і можна буде в певний час прийти і її забрати. Якщо є якісь критерії, ну всі ми розуміємо, що ми вибираємо найгарнішу, там, найзеленішу такого плану, то бажано, звісно, приїжджати на місце, вибирати собі ялинку і або її відразу забирати, або відкласти там, поки вирішиться питання з транспортом, потім приїжджати забирати свої відкладені ялинки. Тобто можете допомогти навіть вирішити питання з транспортом? Чи треба лише свої? Звісно, ці всі питання обговорюються на філії, якщо буде така можливість допомогти з транспортом, я думаю, чому б і ні, але коли це мова йде про партію так. ялинок, звісно, що одну півметрову, там метрову ніхто не буде нікуди возити. Пані Юлія, чи вистачить ялинок усім? Я сподіваюся, що вистачить усім, ми принаймні докладемо усіх зусиль, щоб всі залишились задоволені. Плантації вирощувались окремі, так, для цього, для продажу, ви на окремих плантаціях все вирощувалось? Так, ми вирощуємо новорічні ялинки на новорічних плантаціях. Також у нас є насадження, які ми заздалегідь створили для того, щоб це був ліс, щоб це був масив. Але там намічені заходи з формування і оздоровлення лісів. І при проведенні таких заходів також можна вибрати якусь ялинку. Зрозуміло, дякую. А як зрозуміти, що ялинка законна? Ми знаємо, що багато просто займаються незаконним так, зрубуванням ялинок. І як відрізнити цю ялинку, що вона легальна? Ну, по-перше, коли людина купує новорічну ялинку, на ялинку вішається бірка. У нас два типи бірок. Один тип бірок вішається на гілку або на ствол деревини. А інша бірка набивається знизу ствола, на сам заріз. Ця бірка, що набивається, вона чорного кольору, вона одноразова. Тобто її один раз прибили, і якщо її вже звідти хтось спробує зняти для повторного використання, вона деформується, або на ній є такі от, ну, типу вусики, які при набиванні відриваються. Тобто все, бірка одноразова. А ті бірки, які чіпляються на гілку або на ствол новорічної красуні, вони закріпляються в одну сторону. Назад їх зняти просто неможливо, їх доводиться зрізати. Ми знаємо, що є й хитрі так люди, які можуть підробляти бірки. Чи реально це? Ні, бірки друкуються для підприємства, вони з нанесеним штрих-кодом, тому я думаю… Ваші підробити неможливо. Наші так. Найкращі неможливо. Так. Пані Юлі, що робить Східний лісовий офіс для того, щоб не допустити незаконне вирубування ялинок? Напередодні всіх от новорічних свят, кожен рік, як тільки ми розуміємо, що ну, це заздалегідь перед 1 грудня, ми вже розуміємо, що нам треба охороняти ялинки. Видається наказ, і лісова охорона постійно патрулює насадження, в яких знаходяться от новорічні красуні, які можуть якось приманити до себе зайву увагу, тому постійно там патрулюють. Якщо людина зайшла і в лісі нікого не бачить, це не значить, що там метрів за 500 від вас ніхто не сховався і не чекає, поки ви приступите до якихось дій. Вас чують і вас бачать. Так, так. Так. А взагалі, чи безпечно зараз ходити в ліс? Ну, різне є. Є ділянки, які безпечні, але ж ми всі знаємо, що в нашій області є дуже багато небезпечних територій. Якщо взяти, наприклад, той же самий Марганець, Нікополь, там всі ми розуміємо, що там дуже часто відбуваються неприємні події. Це відбувається не тільки на території
міста, а й на території нашого лісового масиву, так, звісно, є небезпечні ділянки, але все одно вони під охороною нашої лісової охорони. Так, дякую. Пані Юлі, певно, треба зазначити про відповідальність за зрубану ялинку, що ж загрожує цим людям? Відповідальність, вона залежить від заподіяної шкоди. От якщо людина зайшла там, ну, давайте відверто, є такі люди, які от сам собі тихенечко пішов для себе, одну ялиночку там спробував знайти, щось там, ну, таке трапляється, то це адміністративна відповідальність може бути, і штрафи у нас від 500 гривень. 500 гривень – це сам штраф, і 700 гривень – це заподіяна шкода. Але це я зараз говорю за мінімальне, що може відбутися. Якщо мова піде про тих людей, які хочуть нелегально здобути велику кількість новорічних ялинок для того, щоб потім нажитись на цьому, то там мова йде про кримінальну відповідальність. Тобто навіть можна потрапити за грати за зроблену ялинку? Можна, дуже так? Багато чого, так. Да. Все залежить від того, наскільки от налаштована людина. Якщо вони вирішили, що вони там машину будуть собі ялинок набивати і думають, що ми їх не знайдемо, ну це діло часу. Так. Шкоду завдавати не треба нашим лісам. Пані Юлі, як відбувається от сам процес вирощування ялинок, от цих плантацій новорічних? Наскільки часу потрібно виростити новорічну ялинку? Ну, взагалі, якщо починати з самого найпростого, перше – це заготівля насіння. Тобто сам рост рослини, він займає там 5 років з моменту, як ми посадили. Це якщо говорити про мінімальні сроки, щоб у нас була метрова ялинка. Але до цих 5 років треба додавати ще як мінімум 1-2 роки. Це коли ми заготовляємо насіння, вирощуємо з цієї насінини стандартний садивний матеріал, а потім уже пересаджуємо його в відкритий простір. То, в принципі, зараз рахунком у цих усіх от сходинок, які треба пройти, щоб виростити новорічну ялинку, то років 7. Угу. Це якої вона висоти приблизно? Метр. Метрова ялиночка. Так, у нас починається з того, що ми в сезон заготовляємо насіння, потім в сезон вирощуємо рослину. Ця процедура може займати від року до двох. А із саджанців вирощуєте чи лише з насіння? Ну, саджанці, це ж ми якраз з насіння і вирощуємо. Тобто висіваємо насіння, да, вирощуємо саджанці, які потім відкритий простір висаджуємо. Ця процедура займає до 2 років. Потім, з моменту, коли ми висадили у відкритий простір, десь років 5 потрібно, щоб рослина доросла до того розміру, який буде мінімальним для реалізації ялинки. Тобто це біля метру буде. Так. Пані Юлія, щось змінилося з порівняння з минулими роками щодо вирощування новорічних ялинок і взагалі продажу? Ну, що стосується продажу, звісно, змінилося. Зараз такі часи у нас, коли, ну, скажімо відверто, не зовсім до свят. Але у нас у всіх є дітки, і ми хочемо якось побавити їх, якось відволікти від цих негативних новин, які ми всім бачимо. Звісно, змінилося. Якщо раніше люди святкували, чекали Новий рік, то зараз, чесно кажучи, Новий рік чекають тільки діти. Так. То менші обсяги, менші. Всі ми мріємо про перемогу, віримо дійсно в перемогу і найближчу нашу повернення всіх захисників дійсно з тих страшних територій. Пані Юлія, ваші поради при виборі ялинки, якщо людина не має досвіду, припустимо, вперше там вибирає ялинку, на що треба звернути увагу? Ну, по-перше, треба звернути увагу на те, що вам дадуть бірку разом з ялинкою, що вона буде законною. Це, мабуть, найголовніший критерій. І я так ще підшутковувала над людьми, що перша прикраса на ялинки є, і це бірка. От. На що треба звернути при виборі? Ну, по-перше, людина людині різні. Люди, коли вибирають ялинку, перше, що від них чуєш, я хочу зеленішу. Угу.
Але зеленіша вона, це сосна кримська. Вони більш довга хвоя, вона більш зелена, а сосна звичайна, як в більшості випадків, вона таку більш руду хвою має в порівнянні з кримкою. То тут людям треба визначитись, по-перше, з тим, що ви хочете, щоб у вас пахло в будинку ялинкою, чи ви хочете просто, щоб вона зелена стояла. Бо якщо ви берете сосну звичайну, яка трохи рудіша, вона буде пахнути. Ви прямо будете заходити в будинок, і оцей от сосновий запах ви будете відчувати. А якщо ви берете сосну кримку, так вона зеленіша, але заздалегідь подумайте про те, що якщо ви хочете, щоб вона була зелена і пахла, купіть собі балончик, який буде пахнути хвоєю. Так. Це перше. По-друге, критеріїв та, в принципі, по вибору ялинки немає ніякої. Кожен індивідуально, комусь подобається, комусь не подобається. Але, як показує практика, чим більше людина перебирає ялинок, тим більше вона потім розгублюється. Ніби та була гарна, ні, ця гарніша, потім ця гарніша. І, як показує практика, скільки я за такими людьми спостерігала, вони беруть першу. Так, гарна, а ні, а та гарніша. А потім, передивившись штук 20-30, вони забирають першу. Так, і я вже людям деяким казала, кажу, от повірте, ви взяли першу, я її сюди от поставлю зараз, ви повернетесь до неї. І воно так і відбувається, і люди думають, як так, хто наворожив, що я саме цю і заберу ялинку. Ну, а як на мене, сама прекрасна ялинка – це дійсно в горщику. Коли не завдається ніякої шкоди, коли ми ніяк не впливаємо на природу з негативної сторони, коли ми купили її в горщику, вона жива. Ми її пересадили, і вона живе собі далі. Або навіть не обов'язково її там перші 2-3 роки пересаджувати, її в горщику міста достатньо, її можна просто поставити на вулиці, якщо це за приватний будинок, ми спілкуємося. І навіть якщо ми будемо вести мову за багатоквартирні будинки, її можна на балконі поставити, або навіть якщо ви не хочете, щоб вона у вас там на балконі займала місце, або ви вважаєте, що вона вже виросла з того обсягу, щоб в цей горщик поміщатись, ви можете просто на вулиці під своїм багатоквартирним будинком її висадити і слідкувати за нею. І саме головне, це якщо ми будемо спілкуватись про сім'ї, у яких є дитина, ви будете показувати приклад, коли ви позитивно впливаєте на природу, коли ви піклуєтесь про цю рослину, вийдете там в садочок або в школу з дитиною, набрали пляшечку водички, трохи її полили, дитині кажете, це ж рослинка, за нею треба хвилюватись. Ми так і виховуємо майбутнє покоління, щоб воно любило природу і піклувалось про неї. І я думаю, на душі кожному буде приємно, коли ми виходимо, а вона вже виросла, вона вже стала не півметрова, там, а метрова, і це ж моя ялинка, я ж за нею доглядала і все таке. Тому, я думаю, найкращий вибір – це горщика. Бо дійсно ця ялинка може дарувати радість багато років і наперед. Бо коли дивишся на після новорічних свят на ті звалища просто ялинок, які викинуті обабіч доріг і всюди, серце крається, я думаю, в більшості українців тісно. Так, але зважаючи, от ви задали питання, скільки часу потрібно на вирощування, то розумієте, що 2 тижні атмосфери коштує 5-7 років, це мінімум. Для того, щоб воно виросло. А якщо мова йде про ялинку в горщику, це також там ті ж самі від 3 років вже, коли починає вона бути такого розміру, щоб її можна було реалізовувати, але у неї, у цієї рослини є майбутнє. Тобто, ну, ті зусилля, ті затрати, які пройшли на вирощування цієї рослини, не є марними. Дякую вам, пані Юлія. Нагадую, ми сьогодні говорили про вирощування та продаж новорічних ялинок від лісового господарства Східного лісового офісу на Дніпропетровщині. Гостях нашої студії була провідна інженерка з лісокористування Східного лісового офісу Юлія Плішакова. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. До зустрічі в ефірі.